Без масових купань та з вірою у перемогу в Івано-Франківську традиційно освятили воду на річці Бистриця Надвірнянська. Цьогоріч йорданське водосвяття та молитва особливі, адже у Бога, каже владика Володимир Війтишин, просять тільки одного – очистити Україну від російських загарбників. Щоб наші сини і дочки з перемогою повернулися здоровими, неушкодженими до наших домів. Тому ця молитва нехай завжди лунає з наших уст. Віримо, що той, хто просить, Господь вислуховує і благословляє їх. І ми віримо, що це Боже благословення з цією йорданською водою прийде в наші доми, прийде в нашу батьківщину, прийде в Україну, де буде цей Божий мир, справедливість і Боже благословення для нас усіх. Освятити та набрати води на березі річки зібрались десятки містян. Вона у цей день, кажуть, цілюща і має чудодійну силу для душі та тіла. Завжди надія на щось добре. Божа ласка завжди має бути з нами, а так як зараз в цей час, коли ми чекаємо перемоги, коли ми молимося за наших хлопців, за наших дівчат, щоб ми краще жили. Цього і чекаємо. І це освячення для нас, я думаю, що, напевно, для всіх. Чим раз, тим ми більше прихиляємося до цього. Ну, я вірю в це. Тому що я не один раз навіть ходила купатися, сьогодні планую піти покупатися, тому що навіть коли мене і боліло, були простудні хвороби, я мала насправді десь на півроку зовсім спокій. Тому я вірю в це і думаю, що сьогоднішня молитва священників, наша всіх одне бажання перемоги. Святим ціла сім'я наша приходить святити, тому що у нас одна надія на Бога в ситуації тепер. Це як в нас віра в перемогу, в краще життя, у мир насамперед. Та от охочих скупатися у річці на Йордан цьогоріч було небагато. Занурюються у воду здебільшого ті, хто не зраджує традиції з року у рік. Адже переконані, освячена вода додає сили та енергії на весь наступний рік. Сьогодні особливий день, розумієте, от купаюся кожен день, от фізично воно звичка. Але піднесення таке духовне, моральне, такий день особливий. Для мене це здоров'я, сила, енергія, загордування, зрозуміти, що я дійсно це можу зробити, що мені не страшно. Вода, свята вода, вона завжди свята, але сьогодні якби освячення було Ісуса Христа того, ну, яка буду цілий рік, напевне, здорова. Так я буваю. Я дуже вірю в цілющу воду. Сьогодні тепліше, як зазвичай, в мороз краще купатися, ну, трохи незвично було. Кожного року освячення, очищення організму і так далі. Занурення у річку запевняють рятувальники цілком безпечні. Напередодні там облаштували водойму, обстежили та прочистили її. То все, що необхідно для того, щоб люди могли передітися, відпочити, взяти участь в чині освячення води, все відбулося нормально. Було повністю перевіряли річки, пройшлися. Ну, як бачите, сьогодні річки піднялися за цю ніч, але тим не менше. Як бачимо, дехто смічаки все-таки пішли сьогодні купатися, дехто купається, ну, це дуже мала кількість людей. Крім того, на березі річки облаштували пости рятувальників та медиків, аби за потреби оперативно надавати допомогу потребуючим. Також там розгорнули польову кухню. Усіх бажаючих пригощали гарячими стравами та напоями. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.